Двоє хлопчиків віком 12 років відпочивали біля штучної водойми. Копанка невеличка, 10 на 10 квадратних метрів. І купалися. Значить, один з хлопчиків втратив рівновагу і, зі слів його товариша, пішов під воду. Звичайно, його товариш злякався, відразу побіг за допомогою. Поряд на полі працювали трактористи. Він попросив допомоги, але вже чоловіки прибігли на місце і вже витягнули вже бездихане тіло 12-річного хлопчика.